Поліцейськими Чернігівського відділу поліції відкриті кримінальні провадження за фактами шахрайських дій, вчинених 45-річною чернігівкою. Схема цих шахрайств була продумана жінкою до дрібниць. Вона заходила до супермаркетів продуктових та аптек в місті Чернігові. Дивилася, щоб була черга. Вона розраховувала на те, що касири, коли велика черга, відволікаються, намагаються якнайшвидше обслуговувати своїх клієнтів і не дуже уважні. Коли доходила до неї черга, вона ставала у віконечко, протягувала великі купюри, здебільшого це 200 гривень. Майорила цією купюрою, щоб її запам'ятали. Потім за вправністю рук ховала цю купюру до гаманця, а продавчиня залишалася з думкою, що ці гроші вона отримала. І навіть з 200 гривень вона отримувала ще й решту. Саме цей факт зафіксувала камера відеоспостереження в одній з аптек міста Чернігова, тому це відео правоохоронці розповсюджують, аби попередити подальші випадки шахрайських дій, спосіб цей скоєння. А також правоохоронці звертаються до чернігівців, тих, які пізнали саме цю жінку і потерпіли від її шахрайських дій, звертатися до Чернігівського відділу поліції за телефонами 102.